В Івано-Франківську треба будувати нові школи. Такий вердикт фахівців міського управління освіти. Там провели аналіз мережі навчальних закладів міста і побачили, що вже 8 з 40 є тисячниками, а школа-гімназія номер 3, 21 школа і 15 наближаються до переповнення учнями. Особливо гострою проблема може бути у мікрорайонах Каскад і Пасічна. У першому є 25 школа, яка вже перейшла у двозмінне навчання, та 22 із найбільшою кількістю учнів в місті – майже 1500. У південно-західній частині міста така ж тенденція, адже район невпинно розширюється. Також ми розглядали ще потребу в мікрорайоні 28-ї школи, тобто в напрямку Крихівців. Але оскільки школа-ліцей номер 23 наразі ще використовує свої потужності, і 28-ма школа була реорганізована в позаминулому році із школи-інтернат в загальноосвітню школу, там теж ще є проектні потужності, тобто ми можемо ще там набрати дітей. Мерія доручила земельникам, освітянам і управлінню капітального будівництва спільно опрацювати це питання, зокрема, починати вже шукати вільні земельні ділянки у Пасічній та Каскаді, а також їх бронювати. Іде тенденція, вона є позитивною тенденцією збільшення кількості учнів, але ми на цю тенденцію маємо адекватно, тобто це є своєрідний виклик. Добрий виклик, але ми на нього повинні реагувати і по Каскаду, позитрону, і по Пасічній. Загалом, за підрахунками освітян, є потреба лише у двох нових школах – на Каскаді та у Пасічній. Їх необхідно відкрити уже за 2 роки. Ілларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.